Підготовка до опалювального сезону триває успішно. Натомість тепломережа увійде в зиму з боргами. Про це керівник підприємства повідомив на апаратній нараді. У преддверии отопительного сезона задолженность населения 13,5 миллионов гривен задолженность. Просил бы подтянуться, потому что заходить долгами, сами понимаете, не будут долго наращиваться. До теми безпритульних тварин. Мер Неля Штепа пообіцяла пожвавлення взаємодії між вуличними псами та довгообіцяною фірмою з австрійського міста Зальцбурга. І ми сьогодні будемо совместно з ними робити проєкт по ідентифікації всіх животних, які є в місті Слов'янську, для того, щоб кожна собака був чіп. Це буде займатися австрійська компанія. Тому все, що ми говорили, це вже приходить к логічному кінцю. У продовження теми тварин чиновники доручили головному екологу Слов'янська Ларісі Соловей поінформувати громаду про преференції, які дає отримання великої рогатої худоби. Щоб кожен знав, хто содержить крупний рогатий скот, кожен на одну голову в течение 12 місяців чоловік може отримати до 1000 гривень. І до теми доріг. За словами головної комунальниці Тетяни Малій, уже закатали в асфальт привокзальну площу. Тепер робитимуть тротуар по вулиці Комунарів біля 8-ї школи.